На залізничному вокзалі, як завжди, метушня. Та цього разу вона особлива. Подоляни зустрічають героїв. Найважчі – останні хвилини очікування. Та коли з'являється потяг, емоції уже не приховують. Наші захисники, ми раді вітати вас на рідній Хмельницькій землі. Ми раді, що ви повернулися цілими, неушкодженими. Ми розуміємо, що коли ми вас проводжали, ви їхали зовсім іншими людьми. Сьогодні ви стали мудрішими, ви стали сильнішими, ви перевірили один одного на вірність, на дружбу. Ми раді вітати вас. Найприємніша новина для всіх – бійці повернулися у повному складі. Саме головне, в нас нема ні 200-х, ні 300-х. Всі ті, хто виїжджали, всі ті приїхали. У нас дуже розумні командири, завдяки йому всі люди живі, здорові, втрат немає. Службу проходили гідно, з честю, захищали державний кордон України в Харківській, Луганській області. На всіх одне щастя, обійми, сльози радості та безмежна вдячність в очах. Усі, хто зустрічав героїв, кажуть, головне – дочекалися. Зустрічали і чекали свого чоловіка. Ой, дуже-дуже, я не знаю, де що говорити, я дуже як щасливо, що він вже приїхав. Ми його дуже довго чекали. Раді, що він живий, здоровий і приїхав вже додому. Це мало, папу. Що, дуже довольні, що вони повернулися всі живі, здорові. Саме головне, що повернулися в сім'ю. Радісні. Довольні. Ми на небо скакати. Хтось зустрічав сина, хтось чоловіка, хтось товариша. Юлія цей рік прожила у невизначеності, чекала на нареченого. Утім, відстань і постійні хвилювання – ніщо у порівнянні з коханням. Тепер дівчина щаслива. Я чуть не розплакалася. Його мама цілий день ходить плаче, а я чуть не розплакалася, але я стрималася. Я така довольна, що його зустріла, що він живий, здоровий. А на цього бійця вдома чекав сюрприз. У родині народився син Артурчик. Каже, нас ще не було, коли нашого тата забрали, вже, слава Богу, дочекалися, все, ми його вже не відпустимо. Зараз забираємо додому і все, все, до сім'ї, хай дивиться, як дитина росте. За всім, що в ці хвилини коїлося на вокзалі, із вікна машини спостерігало цуценя. А внизу ще одне – знайомилися з новим місцем перебування. Двох чотирилапих сестричок бійці знайшли на місці служби. Назвали Лола і Ніка і привезли з собою. Взяли їх ще щенками, ще ходити не вміли, сестрички. Забирайте собі? Обов'язково, звісно. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.